Який він заочно з нами, але він завжди з нами, він завжди сприяє бажання вам міцного здоров'я і вітаємо з наступаючим святами. Аленка Михайловна, чому ти? Там немає питань багато. Тримайте. Це вам. Спасибо. Десь з Пасхою. Давно ми вас не бачили. Давайте ці подаруночки. Пасочка всіх. Спасибо. Пасочка. Пасочки. Вітаю вас з наступаючим Пасху. Спасибо. Свято. Тут такі подаруночки. Там тумбочки. Будуть тумбочки, це вся кімната буде. Доглядаєте старших людей? Ну, таке наше життя, що. Колись приходимо, та як тут був роддом. А потім приходить час, коли, на жаль, людина не може самостійно себе глядіти, а ви робите справу велику, бо. Да, робите добро, проявляйте любов до тих, справу ми робимо дуже велику. Ну так, і тому вас вітаємо також символічно, так, щоб подаруночка. Свято Воскресіння Христове. Вітаю, вітаю. Персонал. Кожному. Дякую. Це ваші якушки. Так, символічно. Дякуємо вам. Давай, ще раз. Тримай. Дякую. Thank you.